Про психологічну реабілітацію дітей з інклюзією говоримо в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні до студії про це завітали розказати президент благодійної організації Академії розвитку, підтримки та соціальної адаптації дитини «Кіддом» В'ячеслав Козак і адміністратор та соціальний педагог Наталя Гайдук. Вітаю вас. Вітаю. І насамперед пропоную розібратися трохи з термінологією, тому що дуже багато людей, от нас зараз, я думаю, слухають, виникає запитання взагалі, як правильно називати дітей з інклюзією, дітей з інвалідністю, взагалі, в чому полягає різниця. І от ще такий термін, як діти з ментальною інвалідністю. От в чому ця термінологія відрізняється? Добре, я спробую розібратися разом з вами всіма в цій термінології. Треба трошки розрізнити інклюзія, ментальна інвалідність, інвалідність, особливі освітні потреби. Інклюзія – це включеність, тобто створення сприятливих умов для того, щоб людина, дитина була не обмежена в можливостях в соціалізації, в загальний простір, суспільний простір. А от уже певні зміни, які відбулися з дитиною, з людиною, які обмежують можливість бути включеним в існуючий суспільний простір, це вже є якраз особливі потреби. Такі потреби є освітні потреби, потреби в соціальному житті і різні фактори, які впливають на обмеженість людини, дитини бути включеними в цей процес. А от якраз інклюзивність – це створення інструментів для зменшення бар'єрів, для того, щоб ці люди з обмеженими можливостями, з освітніми потребами могли бути абсолютно нормально відчувати себе в цьому середовищі. От, якщо так дуже коротко, на так, термінологію, яка зараз використовується в цьому середовищі, можна пояснити якраз відмінність, що таке інклюзія, що таке ментальна інвалідність. Ну, ментальна – це психологічна інвалідність. Тобто людина, яка має певні обмеження психологічного рівня розвитку або недостатнього рівня, для того, щоб бути легко адаптуватися до певних викликів, які існують в загальному суспільному середовищі. Якщо говорити про кіддом, давайте так, з якої причини взагалі було створено цей центр? Тому що громадський сектор, я просто поясню, що програми, тут різні представники громадських організацій, благодійних організацій, виникає проблема в суспільстві, яку не може, наприклад, або повністю, або взагалі вирішити держава. Громадський сектор підключається, створюються організації і намагаються впоратися з цією проблемою. Чому виникла у вас проблема, що було створено такий центр, і з ким ви працюєте? Ця проблема – це моя сімейна проблема, тому що ми з дружиною маємо дітей з аутизмом, тобто і якраз це спонукало нас до знаходження інструментів, які б дозволили нам легше вийти на рівень адаптації наших дітей до якраз того суспільного життя. І вміючи, знаючи, як працює цей громадський сектор, і знаючи, як складно зараз іншим батькам, які мають подібні ситуації, подібних діточок, ми вирішили створити таку організацію. Було питання, в якій формі його створити, чи громадські організації. Громадські організації більше займаються лобіюванням, тобто захистом інтересів, суспільних інтересів зовнішні, назовні. А благодійні організації, вони вирішують конкретні проблеми, тобто вони шукають фінансування і безпосередньо допомагають таким подібним, як для чого об'єдналася певна кількість людей, певна кількість для того, щоб вирішити в першу чергу свої проблеми і допомогти вирішенні подібних проблем, які є у людей, які стикаються з такими ж самими проблемами. От так само і був створений в 2017 році благодійний фонд, тому що благодійні організації створюються у вигляді благодійних фондів, і він розпочав свою діяльність для того, щоб акумулювати фінансування, збирати донати, збирати спонсорські кошти і допомагати подібним сім'ям. Але
сталося так, що розпочалася пандемія. Трошки була затримка в активній фазі розвитку цієї діяльності. І війна. Але ми змогли вирішити це питання шляхом, що ми знайшли приміщення, яке має дуже-дуже гарні, безпечні умови. Це таке приміщення, як, умовно кажучи, це бомбосховище. І там створили якраз цей центр, який і сьогодні допомагає багатьом сім'ям. На нас звернули увагу міжнародні організації, нам допомагають фінансово, і ми розширюємося. Але ми відчуваємо все рівно певну потребу у допомозі. Про це ми будемо говорити трошки далі. Так. Я думаю, що цього буде достатньо для того, зрозуміти, чому був створений центр і чим він займається. Ну, на даний час, скажімо так, ми активно розпочали роботу 1 вересня 2022 року, коли вже було приміщення, шукали фахівців, які в нас, всі наші фахівці, це висококваліфіковані спеціалісти з внутрішнього переміщення особи з окупованих територій або там, де ведуться активні бойові дії. І дітки в нас, це дітки з, ну, перш за все, це раз, тому що дуже близька, да, для В'ячеслава, це дуже близька тема. Раз, це розлад аутичного спектру. Тобто це дітки з аутизмом. Єдине, що двох однакових аутизмів не існує, вони кожен всі різні. Так. В нас дітки з гіперактивністю, дітки є ДЦП, є діти з порушенням слуху, є дітки з порушенням зору, тобто в них всіх є затримка психоречового апарату. Так. Є ті дітки, які не можуть, є дітки, наприклад, 12 років хлопчик, він не розмовляє. Є дітки, які в 12 років ще в памперсах, є дітки, які не можуть писати навіть шкільного віку, але не може писати, не може вирізати з ножицями, не може пластилін, їм неприємно. Більшість з них не відчувають власного тіла. Ну, тобто це така особливість цих дітей. Тому ми працюємо над цим. У нас є корекційний педагог, дефектолог, олігофренний педагог, є логопед-дефектолог, олігофренний педагог, психолог, вона ж спеціаліст сенсорної інтеграції і ABA-терапії, це спеціальна терапія для наших діток. Вона вважає, що фізична активність – це розвиток, повний розвиток дитини. Дуже великі результати є. Якщо працюють батьки і фахівці, скажімо так, спільною командою, коли батьки чують і виконують ті завдання, які ми ставимо перед ними, тоді є вражаючі результати. І це надихає нас працювати далі. Розкажіть більше про саму цю терапію взагалі, як відбувається реабілітація, що відбувається, от як це допомагає дітям. Так, пані Наталя, як взагалі відбувається процес? Да, сам процес. Дивіться, ну перш за все до нас приходять, знаєте, як до когось приходять з радістю, до нас приходять своїм болям. І, на жаль, і так воно в житті існує, що в кожна родина нещасна по-своєму, а кожна щаслива родина щаслива однаково, так? А вони приходять, кожен з батьків потребує також психологічної допомоги. Зараз ми дуже щиро дякуємо благодійній організації «Право на захист». Вони нам під'єднались до нас, і два рази на тиждень нас відвідує психолог по роботі саме з батьками. Тому що ми на даний час працюємо з родинами ВПО. Це дуже складні родини, в них багато є проблем. Перш за все, що зараз відбувається, наприклад, Херсонський напрямок, Харківський напрямок, ну і багато Донецьке. Да? Люди залишились навіть зараз без власного житла, без звичайних умов свого існування. Батьки потребують психологічної допомоги. Вони приходять, вони розповідають про свої проблеми, бо як переїхали інше оточення, повністю все нове, нема
школа спілкування, немає роботи. Це і на дітей якось психологічно. Звичайно. Дітки з особливостями взагалі для них щось, якщо змінити, якщо ми будемо говорити про аутизм, так, у них є певні ритуали. В них там якась річ буде не так лежати, їх це вже напружує, їм це неприємно. Тому вони приходять, приносять свої документи. Звичайно, ми можемо, за рахунок того, що у нас зараз проєкт, який фінансується посольством Фінляндії по роботі з ВПО, тобто мені потрібно, щоб була довідка ВПО. Дивляться логопед, дефектолог. Коротше, кожен фахівець проводить повноцінне заняття 45 хвилин з кожною дитиною, з кожним фахівцем дитина проходить. Батьки присутні на занятті, обов'язково перший раз ми кажемо, щоб 100% дитина була з батьками, бо це також стрес для дитини, побачити нове обличчя, нове оточення. А потім, якщо бувають такі випадки, коли діти не можуть з батьками працювати. Навпаки, вони будуть краще себе поводити і виконувати всі завдання, поставлені задачі для них без батьків. Тоді ми просимо батьків сядьте, будь ласочка, там в коридорі біля кабінету, привідкрити двері і дивіться, вчіться, щоб ви вдома повторювали і робили так само. Бо знаєте, всі ми маніпулятори в своєму житті, а діти ще більше маніпулятори. І якщо вони якусь знаходять таку точку, де можна там десь прогнутися, вони зразу це відчувають. І, ну, знаєте, як, якщо ти хочеш чогось досягнути, треба поставити мету, але ж повинна бути нагорода. І дитина повинна мати мотивацію таку, щоб щось, от він щось виконає, то він щось отримає. І якщо деякі речі ми забороняємо, то і батьки повинні це забороняти. Не повинно так, що ми, наприклад, дозволяємо скакати, пригати, а батьки вдома не дозволяють цього, або навпаки, тому що це вже йде конфлікт інтересів. Ну, таким чином. Я зараз трошки добавлю про інклюзивність. Коли ми бачимо про те, що дитина вже зможе адаптуватися і працювати з нормотипичною дитиною, а у нас є така можливість, да, ми включаємо цей процес, коли діти разом якісь починають виконувати справи. І тоді відбувається якраз тот процес, про що ми говорили, інклюзії, коли одночасно рівнозначні в умовах працюють діти з особливими освітніми потребами і нормотипичні дітки. І це от якраз той процес, про що ми на початку почали говорити, чим він відрізняється і що це таке. От на це теж дуже ми звертаємо увагу, тобто групові заняття. Простіше кажучи, ми включаємо в процес навчання, процес корекційно-розвиткових заходів якраз групові заняття. Не всі діти можуть це робити. Це дуже складний процес, але фахівці дивляться на це. І коли бачать, що дуже було непогано почати це робити з дітьми з особливими освітніми потребами, він включається. Так, воно може бути по 5-10 хвилин, не обов'язково це повноцінне заняття. Можливо бути такі, іноді буває, що діти можуть бути різновікові, але одна та сама проблема. Тоді якось включається, або іноді відбувається, скажімо так, воно наче як і групове, але не групове. Тобто два фахівця, дві дитини в різних куточках кабінету працюють над своїми, ну, своїми задачами, але для цих дітей головне, щоб вони взагалі були з кимось поряд, з іншою дитиною, тому що іноді буває, що це їх дратує, їм неприємно, і вони починають виражати, ну, негативно реагувати на це. Але так потрошки привчається дитина, що окрім неї є ще інші люди. І вони звикають. Да, звідки у нас можливість приймати дітей з поміж особими освітніми потребами? Це буває, до нас приходять до логопеда. Да? Логопед, дитина може абсолютно нормотипічно, в неї певні затримки речового апарату, і ми бачимо, ага, а давайте ми включимо в процес, попробуємо, як дитина з, ну, просто з затримкою мовлення, да, працює цікаво, якраз моделювання різні відбуваються, але це, звичайно, за згодою батьків. Ніколи ми завжди спрашуємо у батьків, чи ви згодні на групові заняття, а інколи до нас звертається, можна якраз спробувати, щоб діти погралися разом, так, повчилися разом, тоді
то це нам відкриває можливості, вікно можливості для того, щоб дитина вже більше соціалізувалася. Про батьків хочу запитати. От ви говорили, що є заняття там, де і батьки присутні, або при відкритих дверях можуть бути. Наскільки батьки взагалі спрямовані на те, щоб працювати з дітьми, як і у вас в центрі, долучатися до цього так само і вдома? Чи є батьки, які, наприклад, хочуть просто привезти дитину і залишити, що от займайтеся дитиною, я буду там щодня водити. І сюди ж хочу так ще уточнити, тому що знаю багато батьків, які от особливо внутрішньо переміщені особи, так як і Яни, в день працюють, можливо, бабусі, дідусі приводять до вас, і чи відбувається робота ще старшим поколінням, от коли приводять своїх онуків? З усіма. Ну, по-перше, працюю завжди з усіма батьками, бабусями, дідусями, це перше за все я, тому що вони до мене приходять і спочатку в нас контакт налагоджується між собою. Знаєте, так буває, що дві людини, дві гарні, красиві, супер, але ну, не знайшли там, не на тому енергетичному полі, скажімо так. Але, ну, дай Боже, щоб так і було, ну, не було в нас негативних випадків в цьому приводу. Працюють всі. От і сьогодні в нас була зранку психолог, працювала бабуся, кажу, там одна, вона молода жінка, але бабуся, ну, вже так сталося, да, 52 роки. Кажу, йдіть до психолога, а вона, я не піду, мені психолог, мабуть, вже психіатр потрібен. Кажу, ні, йдіть. Вона зараз психологічна підтримка потрібна кожної людині. Ми в таких умовах, в стресі, йдіть. Вони виходять потім, дякую, хтось виходить, плаче, бо ну, це теж їм треба. Не кожна мама може відкритися вдома і сказати своєму чоловіку, да, що ти там такий-сякий, мене щось там не влаштовує в тобі. Або навпаки. Тобто є чоловіки, які тато приходять і кажуть, можна ми до психолога сходимо? Будь ласка, йдіть, це ну, вам плюс. Різні моменти бувають, всі працюють, геть усі. Є такі, що батьки працюють, це одиничні випадки. Чому? Тому що, як правило, якщо це дитина з підгрупою А, тобто вона з інвалідністю, то там батьки супровід постійний, вони не можуть дитину кинути. Або хтось один з батьків. Або хтось, ну, хтось один працює, хтось один не працює. Є такі родини, які приїхали, мама одна з такою дитиною, винаймає собі житло. Ой, була ситуація, розкажи про таку дитину. У нас багато. В нас був тато, навіть такий випадок був, що зараз тато переїхав в Ірландію, живе. Тато одинак, дружина кинула, хлопчику 4 роки, дружина кинула, вони з Каховки, поїхала в Рашку, а чоловік залишився з таким хлопчиком. Всі його кинули, він залишився сам, винаймав тут житло, ми тут його і вчили, як годувати дитину. Тобто хлопчик залишився сам? Сам на сам з папою. Років? 4 роки. З татом? З татом. А, з татом. З татом, з татом. Тато Денис Володимиренко. І на даний час вони виїхали по якоїсь програмі, їм допомогли, вони виїхали в Ірландію. Багато моментів є, і вони дійсно потребують допомоги. То, що надає держава, да, дякують вони. Але цього їм недостатньо, тим паче, що вони кожен винаймає тут житло. Зараз завдяки програмам і КМДА нашим батькам допомогло. Дві родини з нашого центру отримали житло. Не можу сказати, по якій програмі, якось... Воно так не вивчали. Ну, там різні програми. Так, одна родина отримала, в них троє дітей, вони з Маріуполя, двоє з них інваліді. Отримали з інвалідністю, да, отримали двокімнатну квартиру. Одна родина отримала однокімнатну квартиру від КМДАТи 100% в кристалевих джерелах. Тому, да, це така гарна допомога. Є такі, що дуже вдячні і приймають з вдячністю і дякують будь-які маленькі допомоги. Звичайно, є, як ми вже всі знаємо, такі, що скільки б їм не дай, все одно буде мало, але це, дякуючи Богу, одиничні випадки. А давайте можу розказати про те, що
Ми, окрім нашої психологічної підтримки і навчальної підтримки для дітей з тих сімей, ми ще допомагаємо, залучаючи певну гуманітарну допомогу. Ми за 2 роки отримали від багатьох благодійних фондів, ну, скажімо, ми підлаштовуємося під певні там такі юбілейні дати, чи на Різдво, чи свята, чи так далі. Але дуже багато наших сім'ї, практично жодної сім'ї, яка в нас приходила, не залишилася осторонь від нашої допомоги окремо такими от подарунками різдвяними. Це ми двічі допомагали сім'ям. Але це, звичайно, що не наші внутрішні, це ми залучали ці подарунки. В більшості це ЮНІСЕФ нам допомагав, це право на захист також надавали нам свою підтримку. Це гігієнічні набори і набори для того, щоб першочергових потреб для побутових речей, ну, побутові речі, це і теплі речі, і постільна білизна, і різні. Бо у нас було, особливо на самому початку, були сім'ї, де люди приїхали ні з чим. З Херсона, да. От просто ні з чим. Тобто у них була, мені казав, одна подушка і одна покривало на 7. На 8 людей. Вони жили в трьохкімнатній квартирі, родина з дитиною з особливою. 4 покоління, скажімо так, там жили в тій квартирі. Ви думаєтеся, що у них одна ковдра, одна подушка? Була одна така родина на 3-5 людей, одна ковдра, да, і вона звернулася. І каже: Наташ, можна десь взяти? Я кажу: я пошукаю по волонтерах. Ну, звичайно, ми ж всі тут волонтери. Да? З першого дня війни ми нікуди не уїжджали, і хто чим може, той допомагає. І зверталися і до волонтерів, допоможіть, в кого що є. Бо родина дійсно приїхала з одним рюкзаком з Херсона, з окупованого Херсона. Допоможіть. Хтось привіз ковдру, хтось привіз подушку, хтось привіз ще пару взуття. А потім, завдяки ЮНІСЕФ, ми співпрацювали з фондом «Джерело» з Львівщини. Вони нам допомогли отримати для таких родин повністю комплекти на кожну родину. Там туди входив матрас, ковдра, одіяло, постіль, рушники. Не на одну, а для кожного члена родини. Да, на кожну людину. І вони, звісно, були дуже задоволені і вдячні. Так, у нас залишається все менше часу. Все ж таки хочу перейти до питання проблем. Тому що, зрозуміло, у кожного в громадському секторі є проблеми. І я думаю, ви не виключення. У вас, ви потребуєте якоїсь допомоги, яку можуть підключитися ті, хто нас слухає, наприклад, або інші якісь організації, фізичні особи. А які у вас існують проблеми і як можна вам допомогти? Основна проблема на сьогоднішній день – це масштабування нашої діяльності. Звичайно, що та територія, в якій ми знаходимося, вона не дозволяє нам розширювати свою активність і залучати більше людей і звичайних фахівців в роботу з такими дітками. І ми декілька разів зверталися до різних організацій про те, щоб надали нам можливість якоїсь таких приміщень, які б нам дозволили розширити свою активність в цьому і допомогу таким сім'ям. Бо за сьогоднішню, тільки з початку війни, щоб ви розуміли, з такими потребами, тобто дітками, в першу чергу ми говоримо про аутизм, то 1300 сімей тільки в Києві з різних регіонів додатково прибуло. Тобто потреба в цій підтримці для таких сімей просто колосальна. На жаль, наша система освіти, вона дуже обмежена в інклюзивності, якраз в спроможності включити дітей з аутизмом в процеси навчання і так далі. От, наприклад, якщо ми говоримо про моїх дітей, у мене 2 дітей з аутизмом, то ми на індивідуальному освіті, до нас приходять педагоги з школи. І ще величезна проблема сталася, що вони кажуть, а у нас немає методологічних матеріалів. Ми не знаємо, як вчити таких дітей. Тобто держава наділила зобов'язаннями освіту і дошкольну сферу, щоб вони почали працювати з цією категорією дітей, але підготовки і навчання немає. Але от ми якраз, я думаю, що і інші організації готові взятися за цей компонент
з навчання, придання досвіду, бо величезна кількість проходить. Ну, наші фахівці є з 20... Одна людина з 20-річним роботи, 29 років, 10 років. Тобто величезний досвід роботи з такою категорією дітей. І ми готові далі розширяти включеність фахівців, тому що звичайний психолог, той, що працює в школі, він не здатний. Ну, не того, що його треба підготувати і дати методологію, і навчити його на практиці попрацювати спільно з тими людьми, які вміють працювати з такими дітьми. От ця потреба для нашої організації крайня. Тобто ми готові розширятися, але той об'єм нашого технічного приміщення не дозволяє нам розширитися. І, звичайно, якщо є така можливість, у органів, ну, в першу чергу, до київської влади звертаюся, якщо така можливість є, то ми готові співпрацювати з цим напрямком. Так, дякую. І ще тоді маленьке уточнення, можливо, окрім влади, ще можуть фізичні особи допомагати вам. І так само, наприклад, люди, які, у яких зараз виникли такі проблеми от з дітьми, як до вас можна, як вас можна знайти, як дивіться, ну, ми ж не отримуємо заробітну плату, так? Ми благодійна організація. Ми розглядаємо будь-всіляку допомогу, хто до нас може звернутися, будь-хто. На жаль, киянам та Київської області ми не можемо надати таку допомогу на безкоштовній основі, як ми робимо це для ВПО. Тому, якщо будуть якісь меценати, донори, які хочуть нас профінансувати, допомогти таким чином діткам з особливими освітніми потребами, ми залюбки розглядаємо такі можливості. І фахівці є, досвід роботи є, можемо показати. Ми ведемо в Фейсбуці сторінку, кожен тиждень там є фотокартки виставляємо, плюс батьки пишуть свої відгуки. І батьки хочуть ще занять більше, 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 тому що ці діти потребують не раз на тиждень і не два рази на тиждень. Їм чим більше, тим краще. І це розуміють ті родини, які в цьому живуть з такою дитинкою. Ми надаємо допомогу. Розкажи, будь ласка, ж про КМД, як про гарний приклад. Я скажу, що коли потрібно, і це дуже рідко буває, за час, скільки ми працюємо, тільки одна вчителька приїхала повчитися, як саме працювати з дівчинкою. На жаль, вона не зуміла такого зробити в школі. А хто до нас звертається, ми допомагаємо, залюбки, саме під кожну дитину розробляється окрема програма. З приводу КМДА, да, департамент суспільних комунікацій нам дав таку дуже гарну гру, в якій ми приймали участь. Наш я центр, думаю, що ще приймаємо. Ми ще приймаємо, да, відбувається процес. Бо кожен по-різному підключився, хтось спочатку самого, хтось пізніше, хтось почав класом в школі грати. Дуже цікава гра. Маленькі вчинки, великі дії, великі перемоги. Ця гра, вона розрахована на соціалізацію дитини, на волонтерські якісь маленькі вчинки. Ну, наприклад, одне з завдань – зробіть донат, оберіг для військових, напишіть листа військовому, або погадуй тваринку безхатню, або піди відвідай, як воно називається, притулок для тваринок, так? Це вчить дітей бути людяними. В наш час мало хто на це звертає увагу, да? І можу сказати, що в нас є діти, які почали грати цілим класом. Вони принесли цю гру і грають, і задоволені і вчителі, і діти. Тому що останнім часом, за рахунок того, що ці повітряні тривоги, діти в постійній напрузі, в постійному стресі, не тільки діти, але й дорослі. А оце таке маленьке якесь дійство, воно згуртовує, в них очі горять.
І скажу, що наші батьки почали грати разом з дітьми, да? Вони мені кожен день фотокартки скидають, що ось ми це зробили, а ось ми там спекли разом, там з дитинкою, або ми там пішли тваринку погодували, і вони мені відео знімають. І батьки задоволені, і діти задоволені, і вони працюють разом. Тому дуже дякуємо КМДА за можливість такої гарної гри. Я думаю, що будуть грати ще інші дітки. Така там невеличка партія в них була надрукована. Вона буде далі продовжувати. І далі, і далі, і далі вони пишуть і кажуть, давайте ще щось пограємо, ну, треба щось вже думати інше. Тому дякую. О, ще би хотів би подякувати наших міжнародних донорів. То, звичайно, що завдяки їм на сьогоднішній день ми маємо ту підтримку, яка дозволяє нам реалізувати ці наші завдання, які ми ставимо. Це і Сполучені Штати Америки, це USAID, це і посольство Фінляндії. І декілька особливо це просто меценати, тобто ті спонсори, які безпосередньо фінансують і допомагають нам в реалізації наших завдань. Дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, якраз всі почули і якось задумалися взагалі про те, що треба допомагати один одному. Нагадаю, що в студії сьогодні говорили з президентом благодійної організації Академії розвитку, підтримки та соціальної адаптації дитини «Кіддом» В'ячеславом Козаком і адміністратором та соціальним педагогом Наталією Гайдук. Дякую вам. Дякую вам. І вам дякую. І я нагадую, мене звати Ярослав Федоренко. Будемо прощатися. Також саму організацію, сам центр можете сторінку Фейсбуку знайти в описі до цієї програми. Тому це був третій сектор. Залишайтеся на Київ ФМ.